На Закарпатті через африканську чуму збираються відстріляти всіх диких кабанів. Таке рішення ухвалили на засіданні профільної комісії. Бригади з відстрілу вже створені. Загалом мають знищити кілька тисяч кабанів. Розпочати планують 14 серпня. У кожної тварини братимуть проби на аналіз. Якщо виявиться, що випадки зараження не є масовими або ж взагалі відсутні, відстріл припинять. В області зафіксовано 5 випадків африканської чуми. Кожний випадок, кожний відстріляний кабан буде з них братися проба, біоматеріал відправлятися в лабораторію у Львові, в Києві. Наразі наше мисливське товариство ще не забезпечені тими холодильними установками, як прийнято рішення туші негайно спалювати, захоронювати, дезінфікувати. Це вже робота Держпродслужби.